Спільне засідання 5 профільних комісій облради розпочалось із 20-хвилинним запізненням. Мабуть, до останнього сподівались, що вдасться зібрати кворум. Втім, не судилось. Тож визначатися з керівниками комунальних закладів охорони здоров'я будуть наступного понеділка. Між тим, ситуація, коли депутати прогулюють роботу, роздратувала сумлінних колег. З трибуни вони закликали провести дочасні вибори до облради, за що отримали оплески присутніх. Один фуріє, другий не фуріє, третій ще десь, четвертий ще десь. І в нас виходить недієва абсолютно рада. Завтра може відбутися таким чином, що й на сесію не прийдуть. Якщо призначення керівників медзакладів відтермінували майже на тиждень, то визначатися з головним редактором газети «Вінниччина» треба було невідкладно. Адже контракт у діючого Любові Добринської збігає 25 вересня. Навіть за відсутності належної кількості депутатів вихід знайшли. Голові облради Сергію Свитку рекомендували призначити Добринську тимчасово виконуючою обов'язки. Сергію Михайловичу, як голові обласної ради, надано право міжсесійний період приймати рішення з приводу призначення тих чи інших керівників комунальних структур. Тому я думаю, що в даному випадку, Сергій Михайлович, ви повинні приймати рішення, а наступна сесія, яка відбудеться, коли там в кінці вересня чи на початку жовтня, затвердить або не затвердить ваше рішення. Так ми ж говоримо про політичний момент. Місяць до виборів. А може дійсно є доцільність залишити Добринську на посаді ВО? З Богом нормально проведемо вибори в області. У будь-якому випадку призначати головного редактора однієї з найтиражніших газет в області слід під контролем громадськості. На цьому наголосила керівник Вінницького прес-клубу Наталія Болховська. Каже, цю посаду треба відокремити від політики. Не робіть з редактора політичний рупор Вінницької області. Ми маємо роздержавлення. І сьогодні в будь-якому випадку кожна політична сила в залі обласної ради намагається лобіювати свою людину. І це зрозуміло, коли буде роздержавлення, лише призначиться, а якщо воно буде, фактично через півроку, ця газета буде належати певній політичній силі. Протягом якого часу Любов Добринська залишатиметься ВО – невідомо. Але з цим рішенням погодились як кандидати на цю посаду, так і депутати та громадськість. Ростислава Зрубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».